Привіт, з вами Ігор. І сьогодні, як ви вже зрозуміли з картинки відео, розпочинаю, точніше не розпочинаю, я вже його розпочав отут в голові давно, цей проект виношував. Зараз я просто об'являю про нього, про те, що я розпочинаю цей новий проект. Ну, мабуть, ті, хто давно мене дивляться, думають зараз, а що він ще збирається робити? У нього і так уже все є, да? Тепловий насос є, це, до речі, для тих, хто перший раз зайшли на мій канал. Тепловий насос є в мене саморобний, сонячний колектор для опалення повітряний, сонячна електростанція, теж опалення, нагрів води, там, приготування їжі без інвертора ЕКБ. Вітряк у мене є, правда, ще не дуже дороблений. Як він працював, потім опять не працював, потім опять працював. Коротше, так от, ще до сих пір в процесі, так би мовити. О, що ж він збирається ще робити? Ви, мабуть, таке собі задаєте питання, в нього ж уже все є. О, ну, я зараз скажу і покажу, що я збираюсь робити. Ну, спочатку така передмова. Був я ось в сусідньому селі, ну так, вже давненько був, а зараз, я думаю, тим паче. І замітив, що такі у дворах у людей, такі є спеціальні, наче, ящики чи відгородження такі, якби, загороди, що і там отакі кусочки нарубаних гілячок, ну такі дрібненькі такі от гілячки, ну як ми ото зазвичай буває там, ріжемо дрова, да, там, чи дерево, там, саме таке товстіше взяли, о, а ну, там вже хто які, там отакі вже від таких і менше вже викидають, палять там. А це прямо порубано, видно, що топором порубано, аж до самих краєчок гілля. Я так ще й питаю, а на що вам це гілля таке? Що не? А ми, каже, літом на ньому там їсти варим, там, свиням варим, там, ну таке висохло, потім цей. О, я собі так здивувався, це ще було, мабуть, год 5-6 назад, що вже от така от була от така проблема, що літом, якби, ну, бо це, ну, напрягатися, оце, щоб рубати оці топором, махати раді от таких, ну, там не то, що, ну, такі, от такі гілячки, оці, такі, самі крайні віточки, оце на дереві. Тобто, у людей вже тоді все йшло. О, ну, звісно, хтось скаже, можна зробити цей ще побойку оцю відкорис чи відкоізмільчитель, якось вони там називаються, там вони можна до мотоблока, можна до електродвигуна. О, але ж, ну, якщо до мотоблока, то зараз така ціна на бензин, і ви самі знаєте, що ті, мабуть, гіллячки, вони стільки не коштуватимуть. Скільки ми спалимо з бензина, щоб зробити той мішок, ото гілля. О, так би сказати, шкурка, мабуть, вичинки. О, з електроенергією, ну, тут може ще й вигідно бити такі гілля, щоб потім їм топити. О, бо електроенергія ще начебто не така то й дорога, але там теж має бути двигун трьохфазний, бо однофазний двигун таке гілля, ну таке вже нормальне, таке 5-6-7 сантиметрів, хоча б навіть 5 сантиметрів однофазний, вже, мабуть, не потягне, не переб'є. Ну, до чого я веду? О, і я в той час якраз дивився відео ці сонячні концентратори. О, да, я хочу зробити сонячний концентратор. Ви вже зрозуміли, да? Тобто для приготування іменно їжі. Приготування їжі. Бо в мене завжди сонячні концентратори якось так пов'язувалися в голові. Це, ну, як іграшка. Іграшка така, яка не має під собою ніякої такої практичної застосування, якоїсь цілі. Таке, ну, там є такі концентратори, я бачив, що просто палку там наставив, о, палка горить, або бумажку там, якусь картонку, воно стоїть там, воспламіняється, там горить, оце, ну, навіщо це зробити концентратор, щоб гратися, отаке. Але одночасно на Ютубі є багато відео, де готують їжу на сонячних концентраторах літом,
на сонці, в сонячну погоду готують їжу. І це мене зацікавило, бо це вже має якесь таке, ну, підґрунтя, якийсь сенс в цьому взагалі це все робити, якось напрягатися, щоб, ну, якісь, щоб хоч щось таке. Взагалі-то він мені по суті той не потрібний. У мене достатня кількість сонячних панелей, щоб готувати їжу практично, ну, цілий рік, коли є сонце. Ну, взимку, звісно, там не вистачає, то з мережі беру для приготування. А зараз цієї енергії отак от, ну, сонячних панелей. Але я ж кажу, що ставить сонячних панелей стільки не кожен зможе, щоб просто готувати їжу. Тому я й вирішив зробити концентратор для приготування їжі. А ще він мені пригодиться, наприклад, у походах. На моїх походах на плоту, які я планую на майбутнє, ну, там, наприклад, десь на острові, там, на Дніпровському, де я хочу поплисти, моя мрія така, там може не будь дров, а може леньки їх просто буде ходити носити, та і літом це розпалювати костер, це, ну, багаття, жара така, і сидіть біля нього, щось варить, ту саму юшку, а тут ось ораз тарілку виставив, там націлив її на сонце, повішав котілок там чи сковородку, там, ну, зробиться, звісно, кріплення таке спеціальне, все там для посуди якоїсь, там все підвішують. О, і я подумав, що в такому сенсі дуже це й непогана була б річ. І навіть дома для людей, які не мають, наприклад, або газу, або газ той буде дуже дорогий, або його зовсім не стане. Електроенергія теж, щоб не рубати ті гілячки, то може хтось собі захоче зробити теж такий концентратор, повторити, так би мовити, конструкцію. О, до речі, в мене вже є отака тарілка. Бачите, отака тарілочка. Це в мене була спутникова антена. Супутникова. О, але вже таке ехо йде, чуєте на камеру, да? Це пора було. О, і я вже телевізор не дивлюся, мабуть, рока три. Він так благополучно поламався, той телевізор. О, я навіть і вздихнув з полегшенням. Його тепер не прийдеться зовсім вмикати. Я навіть його не зремонтував. Антена висіла на фронтоні. О, я думав, куди її застосувати. І оце й придумав. Зняв оте все. Не потрібно той на цей. В мене осталась одна тарілка. І оцю тарілку я буду з неї тепер робити концентратор. Як я його планую робити? Може, в когось іще якісь ідеї будуть? Ну, в мене воно так от в голові вже вималювалося. От так. По-перше, там я бачив, обклеюють фольгою. Це є алюмінієва фольга така в рулончиках. От, там, вона для бань, здається, зроблена. Тут самоклейка така. Її приклеюєш там, і вона. Але мені вони не сподобалися, ті всі фольги, оті алюмінієві, стальні, там бачив навіть з банок, пивних банок, людина там вирізає ці серединки на такі квадратики, наче полірує їх і приклеює. Ну, це все мені не сподобалось, бо у цих всіх матеріалів, алюміній, там як ти його не полірує, яке б воно не було там супер-пупер відбиваюча властивість, але ж це не порівнять навіть із звичайним дзеркалом, звичайним скляним дзеркалом. Тому я вирішив обклеїти всю цю тарілку. Ну, тут малюю такими кругами і буду виклеювати маленькими квадратиками дзеркальців. Ну, це не проблема. Я все Толяну сказав, він уже, мабуть, там вибирає мені на стікольні такі там полосочки, кажу, обрізки подивись, там він дзвонив, уже вроді би є. Вона вибирає мені цих полосочок, і я їх буду різати на такі квадратики, я думаю, сантиметра 2 на 2 або 3 на 3, ну, буду дивитися там уже по цим отходам. Це як отход стікольні, воно там нічого не коштує, вони його викидають. О, а от світловідбиваюча спроможність у дзеркала, ну, це на найвищому рівні, на найвищому. Це краще навіть не придумати. Ніяка фольга алюмінієва там чи ще якась, вона навіть в порівняння не йде
з КПД дзеркала. У дзеркала відбиваюча властивість, мабуть, усі 100%. Усі 100%. Воно не затреться, не загадиться, не за там ще щось, як алюміній, то й він може мутніть з часом, ну, таке воно. Там чи щось розлив на нього гаряче, там то відклеїться, то й клеє, та стрічка, там же ззаду в нього клейова якась нанесення, таке основа. О, а от на що клеїти? На що клеїти? От я ще так не визначився 100%. Ну, думаю, клеїти на звичайний силікон. Хто як вважає, пишіть в коментарях, на що клеїти оці квадратики дзеркал. Цих дзеркал, це скло, на що б його краще було б сюди приклеїти. Оце ще я не знаю. От, ну от такий от планую зробити проєкт. Це недорого буде, тарілка в мене вже є, дзеркальця відходи мені Толя привезе, мені тільки треба буде купити цей тюбик силікона, ну може силікон, не знаю, що ви порадите, там на чому клеїти. О, то є такий проєкт, от такий, що зараз я його можу осуществити, бо ну, таке зараз положення, ви самі знаєте, що зараз робиться, доходи зовсім не ті, що раніше, тому такі дорогі проекти, як раніше, я вже, мабуть, не зможу робити. Та й робити то, в принципі, немає. І так уже все є. Це тільки, що не було концентратора. Це вирішив ще концентратор зробити. О, ну от такі справи. Радьте, на що б краще ці дзеркала, кусочки скла приклеювати сюди. О, діаметр, я думаю, ви бачите, скільки тут метр, по-моєму, да, десь метр, а може трошки більше навіть. О, метрова це тарілка, здається. О, діаметру, я думаю, хватить сонячну погоду, щоб варити їду на ній, тим більше, якщо з дзеркалом, то взагалі хватить, якщо там я б алюмінієм тим обклеїв, тими стрічками, чи бачив навіть теж варіант, просто він взяв, той, хто робив, оцю краску здер, о, потім відполірував оцей метал поверхню, ну, відполірував, наче як до зеркального блискучості, але ж все одно метал, я ж кажу, метал, хоч цей от полірує, хоч алюмінієва та стрічка, ну, воно навіть, я так думаю, що не в порівняння навіть не можна ставити з звичайним дзеркалом, з його відбиваючими властивостями, його КПД, чи як ви там його називаєте. О, це тільки питання, на що б його приклеїти, оці кусочки дзеркал. Ну, мабуть, та сьогодні хватить, пишіть, радьте. О, я думаю, цей проєкт довго я затягувати не буду. Ну, все. Всім до слідуючих відео, до побачення.